Ну, по-перше, засідання постійної комісії буде продовжено ще завтра, безпосередньо перед сесією. Можливо, трошки будуть звинути час початку сесії для того, щоб ми певні питання узгодили. Це обумовлено тим, що зараз ще певні бюджетні питання узгоджуються з військовою адміністрацією, і відповідно ще триває. Ініціюються певні проекти, які ми будемо розглядати на сесії. Тому це питання ще в роботі. Відсотків 90 сьогоднішнього порядку денного вже було розглянуто, і залишаються лише частково бюджетні питання, які будуть винесені, ну, це, скажімо, збільшення статутного фонду, певні окремі питання щодо перерозподілу, певні комплексні програми. Сьогодні проголосовано і вже буде рекомендовано на розгляд в сесії це питання, які стосуються передачі майна і спільної власності Полтавської області в комунальну власність громад. Тому це Нехворощанська, Хорольська, Лубенська, Полтавська ініціативи.